Скандал навколо прем'єра. Аудіозаписи, на яких голова уряду нібито сказав, що він повний профан в економіці, сьогодні жваво обговорювали депутати. У партії більшості це вважають нарізкою та монтажем, зробленим для дискредитації очільника Кабміну. І попросили СБУ з'ясувати походження. Як відреагували на появу скандальної інформації в інших фракціях та сам голова уряду, розкаже Наталія Заморська. У парламенті охрестили скандальні аудіозаписи, які вчора з'явилися в мережі, плівками Гончарука. Зроблені вони були нібито під час наради прем'єра з головами кількох міністерств та представниками Нацбанку, де обговорювали ситуацію в економіці. І на одній із них голос, схожий на Олексія Гончарука, визнає, що є, цитую, профаном в економічних питаннях. У фракції більшості уже сумніваються в автентичності аудіозаписів. Моя особиста думка така, що це точно нарізка. Це точно монтаж, 100%. Більш того, там є маніпуляції. Тобто треба розбирати взагалі, якщо в цьому є сенс розбиратися. Я послухав, я нічого такого супер кримінального чи щось такого не знайшов там. У кулуарах ширилися чутки, що на розгляд фракції навіть виносили питання про відставку Гончарука через цей скандал. Однак представники більшості спростували цю інформацію. Кажуть, на висловленні недовіри наполягала лише одна з груп депутатів, однак не знайшла підтримки. Та й, мовляв, у будь-якому разі ставити це питання на голосування не будуть, бо після затвердження плану дій уряду прем'єр захищений річним імунітетом. Щодо висловлення недовіри, це буде порушення Конституції. Ми ж на таке не йдемо. В разі, якщо ми це зробимо, і його можна буде оскаржити в Конституційному суді. Навіщо нам такі ситуації створення політичної кризи? Це крім того, що будь-яке зняття уряду провокує політичну кризу. Завтра під час години запитань до уряду депутати сподіваються заслухати пояснення прем'єра з приводу скандалу. Гончарук повинен чітко сказати, чи були такі розмови, чи був такий запис, чи не був. Якщо він підтвердить цю інформацію, то, на моє переконання, він повинен написати заяву про відставку і припинити свої повноваження прем'єр-міністра. У партії «Голос» коментувати своє ставлення до появи відеозаписів відмовились. Запитання, яке ви мені задаєте, задавайте, будь ласка, фракції монобільшості. Це їхній уряд, це їхня відповідальність, це їхні люди, їхня кадрова політика. Нехай вони і коментують. А от у «Європейській солідарності» вважають, що в Україні спеціально роздмухують псевдоскандал. І натякнули, що до цього можуть бути причетні колишні власники нині націоналізованого Приватбанку. Подивитися, на яких каналах вийшли в першу чергу атака на український уряд, на російських каналах. І на каналах одного відомого олігарха. Які причини цієї атаки? Тому що вони хочуть атакувати тих, хто захищає державну політику з приводу одного дуже великого банку, який був націоналізований і став державним, і через який виводилося десятки, а може сотні мільярдів гривень з української фінансово-банківської системи. Сам Гончарук сьогодні заявив, що останнім часом проти нього та уряду розгорнулися масовані інформаційні атаки. Але він вважає це свідченням того, що владна команда на правильному шляху. Зазначив, ворогам не вдасться його зупинити. І навів аргументи на користь того, що він знається на економіці. Навіть жартівливо обіграв фразу, яку йому приписують. Обсяг інвестицій, які заходять в нашу країну, щодня збільшується. Інфляція рекордно низька, а гривня рекордно міцна. Нашій національній валюті починають довіряти. І якщо це не позитивні зміни для нашої економіки, то я в ній повний профан. Розібратися, чи автентичні аудіозаписи, як вони з'явилися та чи немає на них монтажу, тепер повинна СБУ. До неї звернулася частина «Слуг народу» та попросила провести розслідування. Цим зверненням ми хочемо отримати всі відповіді, чи був такий запис, чи є кримінальне провадження по цьому запису, а якщо немає, то чи є це такою продовженням ганебної практики деяких, можливо, залишившихся недоброчесних співробітників спецслужб, або ж все ж таки сфальсифікований запис, який має на меті вбити клин між Кабінетом міністрів, президентом та Верховною Радою. Водночас управління державної охорони заявило, зробити жодних записів на нараді було неможливо, бо щодня проводять заходи, щоб забезпечити конфіденційність роботи прем'єра. Наталя Заморська, Валерій Рябчин.
Савченко, Леонід Попович. Новини сьогодні.